Цей законопроект, який щойно доповів голова Держкомтелерадіо, вже є предметом консенсусу у питанні захисту книжкового ринку від підривної продукції. Тобто все це вже пройшло обговорення, узгоджено, і відповідно, оскільки в цих зібраннях брали участь і ключові міністерства, то вони вже погодили без зауважень, і процедура також відбулася і на урядовому комітеті. Що важливо у цьому випадку? Важливо те, що ми, до речі, виходимо на застереження авторського права, і коли Держкомтелерадіо після прийняття закону буде розглядати будь-яку книгу походження із країни-агресора, той, хто хоче її сюди завозити, повинен підтвердити авторське право на те, що він може взагалі її тут поширювати. По-друге, ця громадська експертна рада, яка буде надавати дозволи, буде обмежена терміном у 10 днів, і за 10 днів вона кожну позицію повинна розглянути і або надати дозвіл, або обґрунтовано відмовити. По-третє, це, по суті, ми беремо ті тези, які із діючого законопроекту в стосунку до кіно застосовуються. Там, де є антиукраїнський, антидержавний зміст і розпалювання міжнаціональної ворожнечі, така продукція забороняється. Не секрет, що в травні місяці у нас в центрі Києва відбувався книжковий арсенал, прямо в центрі міста. Дугін – книжка, яка має абсолютно підривний характер, а Дугін – це такий, як у Гітлера був Геббельс, то це такий у Путіна Дугін. Абсолютно вільно поширювалася на території України прямо в центрі міста на найбільшому книжковому форумі. І вона була завезена легально, саме тому, що не було жодних засобів обмежити такого роду підходи. Зараз це ми виправляємо, і особливо важливо зазначити, що дозволи будуть стосуватися лише продукції країни походженням із країни-агресора. До жодної іншої країни дозвільна процедура не буде застосовуватись. А по-друге, це ніяк не буде стосуватися російськомовної книги, яка вироблена в Україні, щоб не було інсинуацій надалі.